Евакуйована колекція. В Кіровограді стартував всеукраїнський виставковий проєкт унікальної колекції українського народного одягу «Скарби родоводу України». Її вивезли і врятували з окупованого Донбасу. Урятував одяг боєць добровольчого батальйону «Айдар» Микола Павлюченко. Його він придбав за дві свої зарплати у жительки міста Старобільський Єлизавети Главацької. Це унікальні зразки вишуканого жіночого одягу з Лобожанщини кінця 19-го, початку 20-го століття. В колекції орнаментовані сорочки, оздоблені оксамитом, корсетки, спідниці, пояси та весільний одяг. Він мандруватиме українськими містами. Першими його побачили саме кіровоградці. Він, зайшовши до однієї жительки у селі, він побачив, була небезпека тут, що ворог займе, окупанти російські займуть це село, і він побачив у неї саме оцю дома в хаті колекцію. Жінка, яка любила українське мистецтво, займалася дослідженням і збирала цю колекцію. Він побачив у неї ці сорочки і сказав, що ви їх ховайте, бо зараз сепаратисти, якщо зайдуть, то вони і вас уб'ють, і цю колекцію разом знищують, тому що ми кажемо, що проти нас іде не тільки фізична війна, але й духовна війна.